Сінкевич поруч. Міський голова провів зустріч з мешканцями центрального району на базі 3-ї загальноосвітньої школи. В рамках щорічного звіту Олександр Сінкевич обговорив з людьми ряд наболілих для міста питань. Серед питань, що найбільше турбують миколаївців – стан доріг. Міський голова в своєму звіті відзначає – на капітальний ремонт. В цьогорічному бюджеті не було передбачено ані копійки. Між тим, мешканці центрального району і особливо ті, хто живуть поблизу місця чергової зустрічі в рамках проєкту «Поруч» 3-ї школи, як ніхто знають, що вулиця 3-я Слобідська конче потребує капітальної реконструкції. У нас є проблема з вулиці 3-я Слобідська. Данную улицу давно не мешало бы отремонтировать капитально, то есть сделать ее нормально, сделать, изменить ее геометрию, сделать так, чтобы вода сливалась под бордюр и уходила. Но есть одна большая проблема. Это наличие сетей ТЭЦ по улице 3-я Слободская, которые тянутся от улицы Чигрина, ну, ныне пограничная, и проходят вот туда, в сторону 61-го завода. Вследствие этого эти сети постоянно рвутся, их постоянно перекапывают. Вы обращали внимание? И, конечно же, из-за того, что они рвутся и нужно их постоянно копать, мы не можем вкладывать наши с вами бюджетные деньги для того, чтобы ремонтировать капитально эту дорогу. Серед проблем, що підняли перед міським головою гості зустрічі – хаотична стоянка автомобілів та робота ринку на 3-й Слобідській. Зокрема, стихійна торгівля, що призводить до захаращення території та заважає перехожим. В чому проблема цієї стихійної торгівлі? Ну, во-первых, согласно правил, спрос порождает предложение. Если люди там покупают, значит, эти люди приходят и торгуют с этого вот, ну, скажем так, с пола, назовем это так. Как с этим бороться? А бороться только одним способом. Не покупать у этих людей ничего. Либо те рыночники, которые сидят в рынке и честно платят аренду, они должны этих людей нагнать, чтобы они этого не делали. Поцікавилися місцеві жителі і етапом впровадження в Миколаєві сортування сміття. При тому, що навчальні заклади вже повністю перейняли цю всесвітню практику, запроваджувати її в масштабах цілого міста і тим паче держави, на думку міського голови, поки зарано. Я вірю в те, що сьогодні у нас має пройти сортування, відбуватися поки на території сортувальної лінії, на території полігону ТБУ. Сегодня в Украине нет ни одного нормального мусороперерабатывающего завода. Первый завод такой строится сегодня во Львове с европейскими партнерами за деньги европейских банковских институций. Когда этот завод будет построен, мы будем видеть, сколько он стоит, какую территорию он занимает, как он работает и так далее, и подобные проекты сможем копировать. Что касается, также мы слышали о том, что есть китайская компания, которая хочет зайти на Украину и построить 10 мусороперерабатывающих заводов. Если будет такая возможность, я буду первый, кто будет стоять у этой компании и просить о том, чтобы нам этот завод такой построили. Звісно, що не обійшли увагу і тему енергомодернізації. 3-я школа, в стінах якої проходила зустріч, стала одним з навчальних закладів, де розпочато комплексні роботи з термосанації. Навколо доцільності проведення коштовних робіт і досі точиться дискусія в соціальних мережах. Та на відміну від диванних активістів, ініціатори енергоефективного перевтілення об'єктів соціальної сфери знаються на своїй справі і працюють над перевтіленням школи. Сьогодні те, що тут відбувається, згідно діючого законодавства – раз, згідно нових будівельних норм – два, і все буде зроблено, я дуже сподіваюся, в найближче час, діти будуть знаходитися в комфорті і діти будуть знаходитися в теплі. Наостанок міський голова традиційно наголосив, проєкт «Поруч» покликаний налагодити взаємовідносини між мером та містянами і має стати традиційним щорічним заходом, що демонструватиме рівень громадянської свідомості миколаївців. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для «Об'єктиву».